дуже багато суддів люблять розповідати, що вони – це така бочка кришталево-чистого смачного меду, в яку політики закидають таку маленьку ложечку дьогтю і, значить, портять всю, весь смак громаді щодо куштування цим медом. У нас є офіційна статистика. Вища кваліфкомісія на перевірці атестаційній суддів апеляційного суду встановила, що 46% лише здатні далі виконувати обов'язки судді професійно. Це означає, що це менше половини суддів придатні для роботи далі в судах апеляційних. А судді апеляційного суду – це судді, які є вищими, мали б бути вищими за професійним рівнем, ніж загальна кількість суддів. Частина невеличка, там 7%, дійсно має погані юридичні знання. А частина просто не пішла проходити, їх там достатньо багато, 17%, тому що вони самі розуміють, що вони своєю декларацією ніяк не пройдуть цю перевірку. А ще частина зараз з тими ж думками сидить на лікарняних або просто не з'явилася на цю переатестацію.